як ти збираєшся помирати? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 11-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, все твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі, є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Людина хоч може жити в багатстві, однак помирає в убогості, тому що нічого з собою забрати не може. В біблійні часи, щоб підкреслити цей життєвий досвід, хоронили людей нагими, обмотуючи їх в простирадло. Саме так був похований наш Господь. Його пустий гріб, який звіщає воскресіння, є наче символом тієї вільності, яку являв наш Господь на стежках Галілеї, бувши цілком вільним. Зовсім інакше були поховані тогочасні володарі Сходу. Маю на увазі фараонів, які намагалися усе забрати з собою. Чому так відбувалося? Тому що вони так і жили. Оскільки їхнє життя було прив'язане до усього, що на землі, то усе вони намагалися забрати. Деякі можновладці давнини забирали з собою в могилу прислугу, коней, дружин тощо. Аж так непримиримим був факт смерті. Як ти збираєшся помирати? Які скарби хочеш забрати? Бо можеш взяти з собою лише один скарб – твої взаємовідносини з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.